Зараз маю на увазі про пересічних громадян, які майже не готові в особливий період для евакуації або для будь-якої надзвичайної ситуації. Для цього треба найліпше взяти рюкзак, його легше на плечах нести. В рюкзаку мають бути копії документів, які посвідчують особу та всю нерухомість, якою володієте. Бажано мати копії ключів від квартири, від автомобіля, щоб це було там. Засоби зв'язку. Всі ми зараз пользуємося смартфонами, гаджетами, які сідають за одну добу і зв'язку не буде. Краще положити старенький перевірений телефон, який тиждень тримає заряд. По-друге, елементарне маленьке радіо УКВ FM діапазон, тому що якщо буде така значна надзвичайна ситуація або військові дії, як частіше мобільний зв'язок пропадає. Єдиний зв'язок буде – це радіо. Тобто елементи живлення для цього радіоприймача маленького. Обов'язково ліхтарик має бути, ніж, запас їжі на 2 доби. Якщо хтось в сім'ї має якісь хронічні захворювання, бажано мати там комплект ліків з собою. Тому що якщо надзвичайна ситуація, це паніка, і потім буде дуже тяжко знайти ці ліки. Це з опиту. Також обов'язково покласти туди фото своєї сім'ї. У разі, якщо ви десь загубились, це спрощує поїзд саме людей, якщо ми маємо фотографії. Також треба з сім'єю визначитись місце збору. Це або улюблений сквер, ну, будь-що, де ви будете знати, що в такий-то тиждень, таку-то годину необхідно зібратися, щоб знайти друг друга. Кожен формує сам свою валізу тривожну.